Ти пахнеш як любов. Ти саме щастя здорового здоров'я. Ти пахнеш шоколадом. Пахнеш як цвіти. Пахнеш як нещиво печальне своє. Пахнеш як жива. Чисте животне живе. Ти пахнеш на 16 і на півна суда. Ти пахнеш так, що тобі ніч. Пахнеш як незабувальний ніч. Пахнеш як десятку, як кіно. Саме планеру несе. Пахнеш як повіди і любов. Пахнеш як дій. Ти без сума відбиваєш двері. Ти можеш мені вийти, але пахнеш як війці. Ти можеш жити, як я стану мені. Воздух має носи. Пахнеш як дійко, що я дай цю годину. Пахнеш як планета. Пахнеш як космос. Yes, sir.